Так, і Ілля Кива, Ілля Кива. Мені подобається, що навіть нема сенсу питати, чи хтось знає. Так, цей біт, він працює тільки на заполітизованих людей, але ми спробуємо. Взагалі, я вважаю, що нам треба якось регулювати Іллю Киву, так. Нам треба законопроект про Іллю Киву. Наприклад, щоб там було завагітніла в Іллі Киви, штраф. Але аборт за рахунок держави. Можна вийти в нуль. Ви скажете тупо, доволі тупо. Доволі тупо. Так само ж тупо, як і займатися незахищеним сексом з Києвою. Рівно так само ж тупо. І мало хто знає, але Ілля Кива, окрім всього, він ще засновник і голова Федерації дворового футболу України. Дворового футболу. Чувак, він просто що бачить, так рішує. Жомов яма, пацани грають в футбол, нам це вирішив організувати максимально стихійне явище, якщо ви розумієте. Справжній соціаліст. І окрім цього, Ілля Кива, засновник і голова Всеукраїнської Федерації Доміно. Доміно. І ось що він відповів виданню «Страна.UA», коли його запитали, як він став засновником і головою Федерації Доміно України. В якийсь момент я сів перед комп'ютером і зрозумів, що у мене немає ні даху, ні грошей, і є величезна кількість ворогів і супротивників, які активізувались тоді, коли в мене підігнулась нога. Алегорично, алегорично, Ілля Кива. Єдиний варіант, коли Ілля Кива може вжити слово алегорично, це коли його питають: Ілля Кива, що за тебе? Це в мене алегорична реакція на помідори. Алегорично, коли опинився в непростій ситуації. Справа в тому, що режим Януковича пропустив мене через м'ясорубку. Потрібно було виживати. Від мого життя залежало життя моїх близьких. Мені потрібен був оперативний план дій. Нагадую, що це відповідь на питання, як він став засновником і головою Федерації Доміно України. Тоді, в 2012-му, не при самому році, в моєму житті мені потрібна була площадка, з якої можна заявити про себе. Якщо ти хочеш вирватися на короткій дистанції, потрібно бігти там, де ти ще ніколи не бігав. Хороша точка входу – хобі. Почав думати, яке. І згадав, як одного разу я опинився на підприємстві свого хрещеного батька. В перерву я зайшов до їдальні і побачив, як люди за столами грають в доміно. Від цієї гри віяло теплом і ностальгію вечорів, які я провів в компанії з дідом. Інтуїтивно я відчув, що це точка входу. Звучить, як їбать підготовлена відповідь, Ілля Кива. На яку він не здатен, якщо його зустріти, просто запитати: Ілля Кива, як ти став засновником і головою Федерації доміно? Він би так не відповів. Ось як відповів Ілля Кива, якщо би ти запитав його це питання. Ілля, як ти став засновником голови Федерації доміно? Доміно. Доміно або... Это... И...